Організатори 12-го міжнародного фестивалю «Тернопільські театральні вечори «Дебют» мали сумнів у доречності проведення мистецької події цього року. Кажуть, як і більшість свідомих співвітчизників, частину зароблених грошей спрямовують на АТО. Проте хлопці борються на Сході і за право на існування української культури. А завдання митця під час війни – піднімати дух народу. Ну, особисто в мене, скажімо, такої сили на радість велику немає. Тому що от ти приходиш після репетиції, ти бачиш щоденно по телебаченню цю всю інформацію, що відбувається. Да? От. І я гадаю, що ті роботи, які запропоновані в цьогорічній афіші, вони разом з тим, що це серйозні роботи, вони справді подивують мистецькою якістю глядачів. Фестиваль відкриє антивоєнна пластична драма «Матінка Кураж» за мотивами п'єси Брехта у постановці театральної продюсерської компанії «Ербі Гроуп» з Києва. Робота молодого режисера Олексія Скляренка. Вистава вражає як глибиною і актуальністю змісту, так і високою майстерністю танцю. У другий день фестивалю патріотичні мотиви підхопить ще один столичний колектив-дебютант «Гайдамаки 21-го століття» із постановкою п'єси Леся Курбаса за мотивами поеми Тараса Шевченка. Малу сцену для своїх виступів обрали господарі свята тернополяни. У другий день В'ячеслав Хім'як зі своїми учнями запропонують постановку «Така її доля» за Шевченковою наймичкою. А у суботу, 27 вересня, Вікторія Сиванич ставитиме записки Карпатого Мефістофеля за Винниченком. Попри перестороги батьків неповнолітніх грузинських акторів, до нас їде Батумський молодіжний театр. З виставою грузинською мовою Отара Катамадзе «Називай як хочеш». Уже традиційно братиме участь у фестивалі і Ельбльонський академічний театр з Польщі з комедією «Весь Шекспір за одну годину». Грузинів і поляків фінансують їх Міністерство культури. Це не тільки такий жест мистецький, а ще й жест політичний з боку Грузії, з боку Польщі. Потім треба додати, що сформована афіша, да, як Олег Петрович говорив, що ми довго вагались, буде фестиваль, не буде фестиваль. І все-таки вважаємо, що навіть попри ті дії, які відбуваються в Україні, і ми все прекрасно розуміємо, ми не можемо припиняти свої роботи. Тому що наше завдання і фестивалю, і роботи театру, і роботи творчого колективу спрямовано на формування національної ідеї, на формування демократичного мислення у молодого покоління, на підтримку всіляко наших демократичних перетворень. Закриють мистецьке свято у суботу, 28 вересня, гості зі Львова, заньківчани, постановкою Федора Стригуна, драми Шевченка «Назар Стодоля». Організатори фестивалю зізнаються, що цього року фінансують фестиваль самотужки. Учасників нагороджуватимуть лише дипломами, проте мають надію, що місцева влада і самі мешканці долучаться до того, аби подія була гостиннішою. Буклети, сувеніри, власноруч виготовлені роботи стануть теплим спогадом про наше місто. Їх учасники свята можуть отримати з ваших рук. Під час фестивалю відбуватиметься і благодійна акція – збір коштів на потреби АТО.